У ПАРЄ остаточно затвердили повноваження російської делегації. За це сьогодні ввечері проголосувала більшість депутатів. Однак європейці закликали Росію звільнити 24 полонених українських моряків, співпрацювати з міжнародним слідством щодо катастрофи рейсу MH17 та щодо розслідування вбивства Бориса Німцова та виплатити усі борги із внесків у бюджет ПАРЄ. А повноваження 4 російських депутатів, які підпадають під персональні санкції, перевірить Венеційська комісія. На знак протесту проти повернення росіян частина української делегації ще вчора залишила ПАРЄ. Інші колеги такий демарш засудили. Удивительными также являются действия части украинской делегации по демаршу из ассамблеи. Мне кажется, надо определиться, нам нравится Европа или нам не нравится Европа. Мы туда двигаемся или мы не двигаемся. А демаршем ничего не решишь. Европейские коллеги считают, что политика санкций не является успешной и решают преодолевать кризис путем диалога. С политикой, которую вел предшественник президента Зеленского Петр Порошенко, мы зашли в глухой тупик. Никакого прогресса ни касательно ситуации в Крыму, ни касательно Восточной Европы. Мне кажется, что политика войны должна закончиться. Утім, ПАРЄ не підтримала жодної з правок, запропонованих українською делегацією, а саме зобов'язати Росію негайно провести деокупацію Криму, звільнити політв'язнів та обмежити російських делегатів у правах до кінця року.